25-річна Юля разом зі своєю маленькою донечкою Кариною заходять у своє нове житло. Оглядають кімнату у гуртожитку на вулиці Гончара. А тут будуть наші фотографії, так? Да? Карина? Так. Будемо вішати? Так. На стінку, так? Да? Так. У 8 років Юля залишилась сиротою. Виросла в інтернаті, потім жила з батьком своєї дитини на зйомних квартирах. Більше року тому чоловіка депортували з України, тож дівчата залишились самі. Прихистили їх у центрі підтримки дітей та сімей «Затишна домівка». Мене прийняли, сказали, що я можу пожити. В тим часом, поки буду жити, рішати свої проблеми. У затишній домівці Юля з Кариною прожили 9 місяців. Тепер же вони отримали кімнату у гуртожитку. Я не скажу, що я рада, я просто щаслива, чесно говоря. Тут емоцій у мене дуже багато. Я ще до сих пор як-то не звиклася з цією мислю. Кажеться, що все це сказка якась. Кімната була занедбаною, тож з ремонтом та меблями допомогли волонтери. Благодаря поддержке людей вся мебель, вот сегодня еще приедет холодильник, ролеты на окна. Все, что тут есть, это только благодаря помощи людей. Цель не помочь полностью решить все ее проблемы, а мы хотим видеть то, как будет меняться ее жизнь. У Юли стоят цели, к которым, я уверена, она придет и ей хочется помогать. Здесь выполнены все демонтажные работы, электромонтажные работы, ну и все отделочные работы, которые вы видите. Это все сделано за кошти будівельної компанії. Це вже п'ята кімната, яку отримали запорізькі родини після проживання у затишній домівці. Таких родин, таких дівчат у нас в затишній домівці багато ще. Тому якщо хтось з волонтерів захоче допомогти якійсь родині, то, будь ласка, нехай завітають до нас в гості, послухають історію родини, дівчини з дітьми і, можливо, в когось появиться бажання допомогти. Завдяки існуванню Центру соціальної підтримки півсотні дітей не були вилучені з родин. Є така проблема і насильства в родині, і коли жінка залишається без житла на сьогодні. І ми не вилучаємо цих дітей, ми зберігаємо цю родину, надаємо комплекс заходів. І всі люди, які можуть скористатися цією нагодою, вони можуть звертатися до служби у справах дітей. Ми працюємо як Центр соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, чи перебувають вони на обліку. Або звернутися просто до затишної домівки на Таганській 8. Ще жодна мама у нас не було відмовлено від того, що вона залишилась саме без житла. Що стосується Юлії, то вона вже влаштувала Карину до дитячого садочка, а сама активно шукає роботу. Я знаю, що є у нас ботанічний сад в Запорожжі. Мені кажеться, що флористика мені б дуже не підійшла. Будемо далі украшати, будемо далі продвигатися як-то. Ну, тобто, це і по новій мебелі, і техніка. В общем, я буду вже обстраювати її як для себе. Мені ж тут все-таки жити вже довго. Ірина Єдушева, Віталій Подолян, ТВ5.